Київ інтерактив зі Світланою, зі Світланою Василенко. Мої вітання усім, хто налаштувався на Київ дев'яносто Безперечно, вітання усім нашим глядачам і активним дописувачам, хто заходить до нас на YouTube на сторінку Київ дев'яносто вісімафам. Якщо Київ Інтерактив» можна послухати щобудня, ну тобто з понеділка до п'ятниці, о 21.30, то дивитися нас можна у будь-який зручний для вас. Час звати мене Світлана Василенко. Я знаю все і всіх, і тому, коли ви щось запитуєте, я намагаюся максимально вам розказати все, що знаю. І щоб не бути голослівною, я запрошую певних людей, які знають дещо більше ніж я можу на Ви можете ставити пальчики вгору для цих відео. Ви можете писати свої коментарі. Ну і звісно, ви можете долучатися до нас до обговорення тих тем, які ми. Порушуємо. Власне, сьогодні я хочу, щоб ми поговорили про здоров'я, і це буде навіть не те, що там займатися фітнесом, не те, що там займатися. Своїм фізичним станом, ми сьогодні поговоримо про йогу і про жіночу йогу, і чи є у цьому різниця, і взагалі чи це йога, це стиль життя, це фітнес? Що це? У мене сьогодні у гостях Ольга Дибкалюк. Вона є інструктором з йоги студії жіночої рівноваги Сантулан. Я вітаю Олю. Добрий вечір. Власне йога у вашому житті, коли вона з'явилася? Ось знаєте, три роки тому я пішла до моєї наставниці Ірина Гертна. Власне, її сьогодні запросила. Не вийшла через нього пачера. Так, циклон нам зробив по повну заміну. Да, я не кажіть, прийшла три роки тому. Ну так вийшло, що у нас був до цього зв'язок. Вона мене запросила в свою студію, і я захопилася його. Я навіть не думала, що такий, ніби плавний, спокійний вид спорту зможе мене захопити. Тим не менш, потім я зрозуміла, що це не тільки вид спорту, а це і свого роду стиль життя, тому повністю все занурилася і вже три роки йога зі мною. Зазвичай люди приходять до йоги, коли їм не вистачає якогось внутрішнього спокою. Або кажуть, о, мені порадили йогу, тому що в мене проблеми з суглобами, у мене проблеми зі спиною. чому прийшли ви, і зазвичай ваші підопічні ті, хто приходять до вас на його, чому вони зазвичай приходять? О, це правда 100%. все, що ви сказали, підтверджую. Дійсно, я прийшла до йоги, тому що мені не хватало розтяжки, мені хотілося більше такої е, плавності, граційності в рухах, можливо, і вирішила спробувати для себе. Тим паче, що давно хотіла теж спробувати щось таке, е, те, що може впорядкувати мізки. Е, в більшості своїх люди до нас приходять, тому що або ж, ж таки лікар порадив. Там проблеми з суглобами, з в'язами, е, якісь розриви і так далі. Або ж, людина просто хоче спробувати новий стиль життя, вона знаходиться в пошуках себе, вона хоче е, якось змінити те, що зараз навколо в неї, і всередині неї. І тому от хоче. Спробувати щось нове. Що таке йога? Це фітнес, це стиль життя, це щось інше. Тому що я читала і коли ходила до різних інструкторів на йогу, я чула зовсім різні думки стосовно того, що таке йога. У такому випадку для вас йога це. Ну, знаєте, скільки людей, стільки думок, тому звісно дуже багато з приводу цього якихось ідей. Однак трактовка і переклад такий, що йога юдж, санскриту це союз. І дійсно це система духовних, фізичних, психологічних, емоційних та енергетичних практик. Тому можна сказати, що це такий союз різних цінностей, кому допомагає йога? Є, от певна категорія людей. От ви спілкуєтеся з людиною, розумієте: ну точно, от йога це її. Немає людини, яка би його не допомогла, однак більшості свої це або люди з проблемами фізичними, тобто вони там скажуть, ой, о мене так спина була. Ти розумієш, що їй би зараз стати ну і вона просто позбулася усіх своїх переживань, або ж можливо психологічні якісь переживання. От людина просто бачить, що емоційно вона нестабільна, і тоді розуміє, що ну можливо їй було б краще спробувати і відчути, що це таке, і відповідно трошки змінитися в цьому плані. А кому йога протипоказана? О, я у насправді протипоказань. Не скажу, що йога – це якраз а, той а, вид фізичної активності, яка а, насправді дозволена кожному. Однак. А... Проблеми з суглобами, коліна, спина, протрузії, грижі і так далі. До всього цього є е, е, певні застереження, і до того треба підходити дуже відповідально. Тобто, навіть в такому випадку можна продовжити займатися йогою, тільки звісно, під керівництвом дуже досвідченого інструктора, який допоможе навпаки цього позбутися, а не ще заглибити проблему. Я знаю, що йога буває абсолютно різною, як і для тих, хто хоче чогось хард, так і для тих, кому власне протипоказання не дозволяють оцей хард. Доробити сто це правда. У такому випадку, як правильно вибрати студію і інструктора, який не нашкодить, а навпаки, допоможе, покращить розтяжку, допоможе мобільності суглобам і спину підправить. Ну, перш за все, дійсно, коли ви обираєте собі студію, ви маєте запевнитися в тому, що під час надання послуг ця послуга буде якісною і вона жодним чином вам не зашкодить. Тобто, спочатку переконатися в тому, що інструктор досвідчена людина, яка пройшла сертифікацію, яка е, певну кількість годин відпрацювала вже і може з вами абсолютно спокійно надалі е, працювати і відповідно вас розвивати без тобто, треба просити сертифікати. Обов'язково так. А е, окрім того, бажано було почути, що людина має ну не. Фізично, о, не медичного світу, однак теж в цій сфері розвинена і розуміє фіз фізичні процеси, які відбуваються в людському тілі. Також зосередження може бути те, що самих перших занять вам обіцяють, що ви вже будете ставати якісь складні асни і так далі. Це травма небезпечна. По-перше, людина новачок, який приходить в цю сферу, очевидно, що вона не гнучка, вона не одразу може вийти. Якщо вам обіцяють от, такий тип активності, це означає, що може призвести до чогось поганого і можливо варто від цього відмовити. Тобто, якщо обіцяють в перший же тиждень стати на голову чи на руки, чи посадити вас у шпагат. Це, в принципі, не так. Безпечно, як здається, саме на перший так пол. дійсно, бо людина не підготовлена до цього. І якщо одразу вас хочуть дійсно поставити на стійку на голові, це одразу має бути такий дзвіночок, що щось тут не так. Тобто, треба поступово нарощуватися цей темп, треба розтягуватися так само крок за кроком, етап за етапом, і тільки після того ви можете виходити вже більш складні асани. Через скільки можна сказати, що йога підійшла, і от конкретно цей інструктор підійшов. Ну, вже з першого заняття для себе можна визначити. А, стосовно підходу людського, тобто особисто, ви одразу можете визначити, чи підходить вам інструктор чи ні. Тобто це більше на такому рівні а, персональному. Однак, як вид спорту, а, як фізична активність, да, якщо можна з такого боку розглядати, а, то в принципі вже після другого третього заняття ви розумієте, якщо немає якихось болей, якщо все окей, ви відчуваєте, що ви кайфуєте від процесу, ви насолоджуєтесь ним, тоді, звісно, ви маєте лишатися в цьому якою має бути студія? Кількість людей у групі треба дивитися, на що ще варто звернути увагу, коли ви вибираєте студію для занять йогою? Залежно від кількості людей в групі, залежно від того, має бути і зал. Тобто, якщо в групі, наприклад, 10 людей, це має бути великий просторий зал, бажано з великою кількістю вікон. Для того має бути вентиляція обов'язково, щоб Провітрювало приміщення, щоб прибирали в ньому таким чином, щоб люди змогли, по-перше, знаходитися на відстані півтора метра, по-друге, щоб вони не одне одного, одного і бачили інструктора абсолютно спокійно і без перешкод. Окрім того, бажано було б мати дзеркало, щоб вони контролювали процеси, дивилися на себе ще й зі сторони. Якщо ж грубо невеличка, наприклад, це може бути так само невеличке приміщення. Найголовніше, щоб усім було комфортно і всі розміщувалися на деякій Відстані. Як часто можна займатися йогою? Щодня, щогодини, щохвилини. Насправді ем, такі справжні йоги. Ви ж знаєте, що у них в принципі весь стиль життя це йоги, вони майже ніколи не виходять з асан. Тим не менш ем, бажана така рекомендація це ем, щоранку і щовечора. Тобто, щоранку прокинулися, зробили певні асани, є ранкові асани. так? Звісно, так. це суря намаскар, це привітання сонцю. Щоранкова така розминочка невеличка, вона в себе включає 12 асан, що відповідно відображає 12 фаз сонця, і вона дуже класно допомагає налаштуватися на день як ментально, так і фізично. Тобто, розім'яти себе, своє тіло і свій мозок. Я знаю, що заняття йогою – це не тільки фізична активність, це не тільки якась. Енергетика, якою обмінюється, це ще й звук, і це ще й запах завжди. Абсолютно, да. Стосовно цього, у нас є дихальні практики, і е, практики, коли ми е, дійсно робимо деякі звуки ртом, е, воно виглядає дуже-дуже дивно. Однак, е, тим не менш, це є обов'язково наша складова, і дихальні практики доволі часто включають те, що ми е, щось вигукуємо або співаємо і так далі. І Це також допомагає розвивати для чого це? Ну, знаєте, коли ми. Дихаємо, коли ми під час цього видаємо деякі звуки, це допомагає дуже класно розім'яти нашу дихальну систему і нашу е, трахею, наші голосові зв'язки, і так далі. Тобто, ми пропрацьовуємо голосові щілини, що в принципі корисно не тільки дав е, й в повсякденному житті. Спілкуванні є таке поняття як жіноча йога. Е, да, розказуйте. Ну стосовно цього, насправді вона я б не сказала, що вона дуже дуже сильно відрізняється однак, її найголовніша відмінність вона полягає в тому, що ми звертаємо увагу і ми підходимо з розумінням до фізичних процесів в тілі жінки, до її гормональних особливостей, до її енергетичних та емоційних особливостей. Тобто тіло жінки це взагалі такий храм, і він набагато більш складний, аніж чоловічий, і відповідно у ньому. Є дуже багато процесів, які не зрозумілі з точки зору фізіології чоловіка, і відповідно ми до них підходимо так само з розумінням і з дуже пильним і уважним ставленням. Є якісь знову ж таки обмеження або стани жінки, коли не варто їй займатися жіночою йогою? Так, да, наприклад, вагітність під час вагітності до цього під час пологів і відповідно післяродовий період отут треба дійсно знати собі інструктора який буде за вами дуже пильно слідкувати і буде вас направляти в конкретне русло тобто якщо ви знову ж таки завагітніли треба обмежити свої заняття його і відповідно підібрати ті асна які не зашкодять жодним чином як вам так і дитинці я нагадаю нашим слухачам. Ви на Київ 98FM, Київ Києво інтерактів. Ми сьогодні про його говоримо. Якщо ви раптом вирішили вибрати собі якусь активність, ми вам надаємо ось таку, ви про неї просили, щоб ви дізналися більше. Спробували, як на мене, треба один раз спробувати поговорити. Ми можемо поспілкуватися. Ми теж на цю тему можемо. Якщо ви хочете переглянути відео, ви це можете зробити на нашому ютуб каналі Київ 98FM. У будь-який час там вся інформація є для вас. Нас. Сьогодні у гостях Ольга Дибкалюк, інструктор з йоги студії жіночої рівноваги, Сантуан. Чому студія жіночої рівноваги? Ну це, це не моє рішення. Насправді я, я вже казала. Але ж треба пояснити, тому що жінка і рівновага дуже часто це паралельні, які не перетинаються. Дуже добре сказано. Як я вже казала, я прийшла в його три роки тому, і мене зустріла моя наставниця, моя перша тренерка Ірина Гертнер. І це власне її студія, яку вона запрошує своїх інструкторів. Я... Дуже щасливо, що там виросла. Тим не менш, як само початку вона трактувала це, що ми намагаємося донести баланс до жінок, бо зараз такий буремний час все дуже нестабільно, і жінки на себе перетягують дуже багато обов'язків. В сім'ї вони дуже часто грають чоловічу роль, і якраз для того, аби вона не заглиблювалася це, або вона не втрачала себе. Якраз для цього і потрібна наша студія, щоб в цьому, знову ж таки мінливому світі вони все ще лишалися жінками і такими. Особливими створіннями так, а чоловіки можуть тренуватися у вашій студії безперечно, тому що наша студія вона направлена в більшості своїх на жінок. Ми підходимо до знову ж таки з розумінням до тих процесів, які відбуваються в цілій жінці. Однак це не заперечує того, що ми не вміємо працювати з чоловіками. Просто навпаки, у нас ще більша база інформації, база знань про жінок. Тому, якщо комусь цікаво, можете спробувати знайти інформацію стосовно цього. Ми вам. Абсолютно, ну я думаю, да, що можна. дуже круто, коли і чоловік, і дружина приходять і займаються йогою вдвох. Вони принаймні розуміють, що відбувається у цей період, і що це таке йога, тому що зазвичай чоловіки ставляться до цього ну дещо скептично, скажімо да, так, дітям можна займатися йогою? З 13 років, тобто Чому? З підліткового віку. Це більше пов'язано з тим, що наші інструктори, вони, по перше, направлені на роботу якраз підлітковим віком і старшим. Тобто ми не проходимо сертифікацію з дітьми. Для цього треба мати дещо іншу освіту. Угу. І якщо людина вирішила таки. Ну зібралася вже з думками. Ми ж як спочатку збираємося з думками, потім підбираємо все, що нам для цього треба, і тільки потім йдемо. Якщо людина вже зібралася з думками і хоче відправитися на його, що їй треба мати з собою? У чому вона повинна бути вдягнена? Що вона повинна з собою мати? Що є індивідуальним на йогі? А чим можна ділитися у межах студії? Ну, справді нічого особливого. Тут якраз його підходить всім, тому що вона потребує мінімум екіпіровки. Це звичайний зручний одяг, який спортивний. Це килимочок. Він може бути як свій, так і студійний. Насправді до карантину ми видавали наші студійні килимочки. Усім однак, зараз знову ж таки, в період пандемії, кожен має носити з собою свої власні килимки. Знову ж таки, з метою запобігти розповсюдженню інфекції. І так далі, окрім того, бажано завжди з собою носити пляшечку з водою невеличку, щоб якщо горло. Просохло, бо там просто втомилася, щоб випала і відчули прилив енергії. До речі, є якийсь специфічний одяг для йоги? Та є купу комбінезонів, є спеціальні шкарпеточки з підошвою, що не ковзе. Окрім того, є ну це на одяг, це додаткова екіпровка. Це можуть бути блоки для йоги, тобто такі цеглинки. Це може бути ремінці для йоги, які допомагають краще розтягувати. Ну і ще купа інших речей. Я нагадаю нашим слухачам, нашим глядачам залишайтеся з нами. Ми сьогодні говоримо про йогу. Три роки, як ви займаєтеся йогою, і зараз ви вже є інструктором. За ці три роки, якщо от згадати цей весь період, чому вас навчила йога? Ну, по-перше, я просто стала іншою людиною. Тобто, я Що до це означаю. Я дуже енергійна, дуже емоційна, і я продовжила. Я лишаюся, умовно кажучи, тієї самої людини, тільки трошки інші обгорці. Я почала себе більше контролювати. Я почала сприймати процеси, що відбуваються навколо мене, не з точки зору, що вони впливають на мене якимось чином, а з тієї точки зору, що я впливаю на них. Тобто, моє сприйняття змінило відповідно і моє світобачення. Це насправді дуже круто, тому що я тепер. Ну, по-перше, більш оптимістична, направлена на е, тільки позитивну якусь енергію. Що ранку я читаю собі медитації я обираю бути щасливою. І от щойно я собі прочитала, що я на все повірила, я розумію, що мій день пройде просто неймовірно. Тобто йога включає в себе не тільки фізичні навантаження, а вона включає в себе ще й медитації, так? Абсолютно. В е, обмеження в харчуванні є у йозі? Насправді це не обов'язково, просто йога вона підтягує да ось такі правильний ритм життя і відповідно, правильне харчування. Очевидно, що вони маєте їсти там за годину до тренування, бо це шкідливо відповідно впливає на вашу роботу подальшу на заняття, на практиці. Однак якихось обмежень конкретних таких як немає, коли краще займатися зранку чи ввечері, якщо людина може вибирати тільки одну половину там доби тричі на тиждень. Дуже індивідуально, тобто все залежить від людини. Якщо людина сова, то відповідно краще ввечері. Тоді вона сочитися місячною енергією, це більше така холодна і спокійна енергія. Якщо ви хочете підбадьоритися зранку, знову ж таки наповнитися з цим світлом і теплом, то краще, напевно, вам буде зранку. Чи можна поєднувати йогу з іншим видом фітнесу? Звичайно, не хочу хвалитися однак я граю в баскетбол, і у мене вдається просто ідеально це поєднувати. Тим паче, що вони одного одного трошечки згладжують, тобто спокійний такий е, в зайнятості і активний. Одне іншому не заважає. Якщо вам вдається це поєднувати з точки зору там, часу і фізичного ресурсу, то будь ласка. Я дякую вам за розмову. Нагадаю нашим слухачам, ви на Київ 98 вісім. Це Київ Інтеракт, Сьогодні ми про його поговорили. А ви можете подивитися, і все це ви можете зробити на Київ 98 вісім. Це Ютуб канал. Сьогодні у мене у гостях була Ольга Дибкалюк, інструктор з йоги студії жіночої рівноваги. Сантулан. Ви ж залишайтеся з нами на Київ 98 вісімфам. Пишіть свої коментарі. Я Світлана Василенко, буду повертатися до вас вже завтра, о 21.30. Почуємося. Побачимося. Київ інтерактив зі Світланою Василенко